Дністер у небезпеці. Узбережжя річки, воду з якої п'ють одесити, забудовують котеджами. Це заповідна зона, територія Нижньодністровського національного парку. За неї еколог Іван Русів та Ігор Щоголів боролися 30 років. Проте корупція працює проти природи. Вместо того, щоб мати тут, як говориться, первозданную природу вот, с редкими птицами, с животным миром, там, с богатой фауной, флорой. Теперь вот мы имеем вот такие уродливые вот такие коттеджи, понимаете? Это вот, скажем, коттедж бывшего начальника экологии Яцкова. Раніше Анатолій Яцков був директором департаменту екології Одеської обладміністрації. Під час виборів він намагався допомогти скандальному депутату Давиду Жванії. Проте не вдалося. Фальсифікації Яцкова викрили. Зараз галас навколо цієї історії вщух. Тепер колишній посадовець проводить вечори у будинку за парканом. Попасти на дачу Яцкова непросто. Доведеться йти у обхід. Пробираємося через зарості кропиви, дерева та очерет. Остання межа – паркан. Ось ми і на території садиби. Тут і пірс у самої річки, і причал з катерами. Всього гектар заповідної землі із ставком посеред лугу, басейном та екзотичними деревами. Це дерево не цієї місцевості. Але коль скоро цей людина украв у природи територію, він наростив землю, він сподівається, що це дерево створить йому уют. Раніше на цей луг розливалася річка, а у ставках вирощували осетрів. З Африки на Дністер прилітали унікальні птиці. Завдяки олігархам всьому прийшов кінець. Тепер ріку наповнюють стоки, відбувається забруднення поруч з місцем, звідки качають воду до Одеси. Тобто всі ми п'ємо воду з каналізації багатіїв. Ми знаємо достовірно, що він незаконним путем відхватив заповідну землю. І сьогодні ми потеряли огромний кусок ціннішої заповідної землі. Мало того, тут на цьому об'єкті по проєкту розрахована 60 кубів каналізаційних стоків в сутки. Вільно роздивитися усю територію не вдається. Раптово з'являється охоронець. Говорить, територія приватна, проте колишньому посадовцю начебто не належить. При чому тут Яцков? А це не Яцкова територія. Ну що то? Що ви тут ищете? Ми знімаємо. Це ну що ви знімаєте? Не треба на територію проходити. Пожалуйста, вийдіть, пожалуйста, і все. Покажи документи. Та при чому тут показувати? Чому я маю показувати територію? Я не буду показувати. Дізнатися, чия земля, виявляється складно. Згодом охоронець каже, що на території з садибою, басейном та волейбольним полем розводять рибу. Проте показувати будь-які документи не хоче. Вийдіть, це рибкохоза земля. Це... Ну, ви можете щось показати? Какое-то... Озеро для розводу риби. Вийдіть, пожалуйста. Я нічого не буду говорити. Самого Яцкова на дачі в цей раз немає. Можливо, турботливі робітники попередили хазяїна. За роз'ясненнями йдемо до санепідемстанції. Тут заявляють, допомогти нічим не можуть. Ми не маємо права свою надзорну функцію виконувати, тому що законом про регулювання містобудівної діяльності у нас цю функцію зняли з нас. Доки закон не дозволяє регулювати будівництво у заповідній зоні, ситуація лише погіршується. Тим часом каналізація з цих котеджів стікає у Дністер. А це загрожує річці та здоров'ю одеситів, які завжди пили воду з місцевих водоймищ. Ігор Філіпов, Андрій Кульба. Підсумки тижня. Перший міський.